Пенсіонерка пані Марія готується до зими вже, адже живе в квартирі і гріється газом, а перейти на альтернативу не в змозі. Каже, відкладає потроху щомісяця, бо попри субсидію змушена тотально економити, аби вписатися в її розмір. Інакше допомагають рідні. Субсидія десь виходить 140 кубів. То так виходить десь 4,5 куби в день. Ну це йде і на опалення. Це йде і на варку, це йде і на душ. Ну, якщо, звісно, я стараюся економити. Я топлю в основному днем, а коли лягаю спати, то котел відключаю. Субсидія, наприклад, 1500-1600 в місяць. То я рахую все. Не лише газ, то і світло, і вода, все. Я можу заплатити, якщо я буду економно відноситися до цього всього, то я можу заплатити 1000. Ну, якщо буду економити, то я вкладаюся в субсидію. Якщо я не буду економити, то я не вкладуся. Так як я на ніч котел відключаю, то я якраз вкладаюся. А це пані Ольга, теж пенсіонерка, уже 2 роки, як перейшла на електричне опалення. У побуті залишила лише газову плиту. Каже, це дешевше, ніж газ. Але все одно з пенсії оплатити комуналку, ліки та ще й прожити неможливо. Закінчився тільки опалювальний сезон цієї зими, і я зразу почала збирати кошти, відкладати кожен місяць кошти на майбутній сезон. Справа в тому, що ніхто не знає, яка буде зима. Я не повністю відмовилась від газу, залишила собі тільки газову плиту, все решта у мене на електриці. Це і електрокаміни, і бойлер, і сушка в ванні, абсолютно все інше йде на електрику, але в місяць в мене виходить досить велика сума, ну плюс-мінус 900 гривень, а субсидія у мене всього 700 за місяць, на всю комуналку субсидія була 700 гривень, то як вам казати, ви самі розумієте, наскільки це складно з мізерної пенсії оплачувати комуналку. Міське населення здебільшого опалює домівки газом чи електрикою. Частка домогосподарств, що перейшли на дрова чи паливні брикети, або ж на альтернативні види енергії типу сонячних панелей, невелика. А от у сільській місцевості люди активно заготовлюють дрова на зиму. Газом много. А з тої пенсії, якби не діти, та й не знам, як би все розчитувала. Дрова у зимі, коли печку протоплю, дають мені на сліраді там, та покладу печку на 2 кімнати тепло. Ще не купляла, ще лим буду, бо має син прийти Словак, то він мені допомагає більше, та він мені бере то колесо. Скільки вам на зиму треба об'єму дров? Машинами на 2 зими доста. Бо печка така, що прогорить файно, тепло закрию, шубер, як у нас кажуть, та й ну, тепло тримає. На лісничество ми треба йти там і виписати дрова, і вони потім привезуть мені. Ціна адекватна буде як? Адекватна, не дорого. Ціна дров у кожному лісгоспі різна – від 450 до 800 гривень за кубічний метр. Для комунальних закладів та бюджетних організацій – від 500 до 1700 гривень. Згідно з даними Головного управління лісового та мисливського господарства Закарпаття, станом на 16 травня 2022 року для держустанов – майже 50%, а для населення – 77% від потреби деревини вже поставлено. Ну, в середньому необхідно біля 15 метрів кубічних на опалювальний період. Якщо це в гривнях, якщо метр кубічний 600, то маємо 6-9 біля 10 тисяч. Це ціна без доставки. По заявці вони звертаються в Держлісгоспи, по заявці заключають відповідні документи і Держлісгосп, якщо є можливість у нього своїми автомашинами завозити, завезе їм своїми автомашинами, якщо ні, то тоді людина шукає. Готуй сани влітку. Це якраз про підготовку до опалювального сезону 2022-2023. За таким принципом працюють над цим питанням у Закарпатській обласній військовій адміністрації. Підготовка йде по планових показниках, йде заготівля твердого палива. У нас заплановано підготувати 1141 котельню в закладах бюджетної сфери. Практично левова частка – це 1263 котельні – це заклади освіти, дитячі садочки заклади освіти, заклади медицини. Із цих 1141 котельні працює на деревині
близько 30%. Тобто це маємо десь 300 котелень, 313, якщо бути точним, які працюють на відходах деревини. І ще плюс на альтернативі працює 48 котелень на електричній енергії. Нагадаємо, наразі все населення перейшло до єдиного постачальника газу – це «Нафтогаз України». Людям треба заключити договори, і ціна для населення на опалювальний період складе 7 гривень 96 копійок за кубічний метр. Електроенергія залишається незмінною – гривня 68 до 250 кВт. З огляду на ситуацію з газом, закарпатцям не варто панікувати. Не можна сказати так, що найгірший, поки ми не можемо це констатувати, але проблема з поставками газу, можливо, буде. Але держава вишукує можливості і шляхи вирішення даного питання по поставках природного газу, як власного видобутку, так і за кордон. Якщо не буде виходу, то хочемо ми чи не хочемо, треба якось переходити на електроопалення. Це можуть бути звичайні конвектори або встановлювати відповідні теплові прилади для обігріву. Для того, аби опалюватися брикетами, треба відповідний котел. Хто має його, відповідний котел, той, звісно, опалюється брикетами. На нашу думку, це краще. Дрова – це сільське населення, де є топки, де є інше, де є дров'яні котли, які загружаються вручну. Тому що не кожен собі може в селі дозволити купити якийсь автоматизований котель, який буде там автоматично загружати гранулу або інше деревину. Залежністю від російського газу занепокоєна вся Європа. Це ще один виклик для суспільства та привід задуматися, що війна в Україні давно вийшла за її межі.